Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про Дніпровські вечорниці до Дня захисників і захисниць України. В гостях нашої студії – голова громадської організації «Об'єднання міських гуртожитків» Анастасія Кайода, завідувач організаційно-масового відділу Центру художньо-естетичної творчості учнівської молоді Ярослав Саломатін. Вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, Анастасія, як з'явився цей задум, взагалі, з чого виникли вечорниці і що в них буде закладено? Так, взагалі ідея Дніпровських вечорниць виникла ще в минулому році. Це перший фестиваль відбувся в минулому році, 16 жовтня. Тоді він зібрав близько 100 людей. На жаль, це була така мала кількість людей, адже захід проводився в Палаці дітей та юнацтва. І, на жаль, більше людей охопити не змогли. Але в цьому році ми зробили більше локацій. До нас підключилися залюбки КПНЗ нашого міста, департамент. Вони залюбки погодилися нам допомогти у проведенні цього заходу. Взагалі, мета Дніпровських вечорниць – це популяризація української культури, українського мистецтва. Тому ми із залюбки запрошуємо наших дніпровських виконавців, гурти, щоб вони проявили себе, показали свою творчість і розповіли людям, що у Дніпрі є молоді, талановиті, творчі люди, які несуть свою нашу культуру в маси і будуть просувати її і надалі. Тобто все буде зосереджено не в одному місці, так як це зазвичай відбувається, там одна площа або одна концертна зала, а по різним локаціям. Чим відрізняється цьогорічний формат взагалі представлення цих вечорниць від минулорічного і чому саме таке обрали? Так, як я розповідала, що в минулому році це було небагата кількість людей, тобто до 100 людей у нас було гостей, а в цьому році ми зробили 7 локацій. 6 локацій будуть проводити з 15 до 17 години по різним куточкам нашого міста, і на лівому березі, і на правому березі. А найголовніша локація – це буде парк імені Писаржевського. Вона буде починатися о 17:00, ну краще прийти о 16:30, щоб також долучитися до ярмарку, який там буде, і подивитися, що на вас чекає. Так, о 18:00 парк Писаржевського, там буде те ж саме, як і в минулому році, і ярмарок, і концерт, і навіть найголовніша така наша улюблена частина нашого заходу – це спалювання чучела всім відомої диктаторської особи Путіна. Так. А так, в принципі, захід буде відбуватися, як і в минулому році, тобто ярмарок, концерт, майстер-класи, які і залюбки нам допомагають створити КПНЗ нашого міста. І, в принципі, все так. Так, пане Ярославе, до вас запитання. Як ви готувались до програми на 1 жовтня? На чому розставляли самі акценти? І що буде закладено в основу? Закладено в основу буде це творчий фестиваль нашої молоді, нашої творчої юні Дніпра. Будуть творчі номери наших дітей, талановитих дітей. Будуть локації, фотозони, вікторини. Що ще можу додати? Загалом, сама мета цього – це показати нашу творчу молодь, яка вона цікава, різноманітна, весела та найголовніше – це патріотична. Тому що Дніпровські вечорниці – це загалом такий патріотизм, саме заданий там така ідея. Коли почали підготовку до цього дня, як довго готувалися, з чим виникали, можливо, складнощі? Складнощів у нас не було. Тому що ми всі підготовлені до таких ідей та заходів. Підготовка була в нас десь тиждень, тому що у нас діти підготовлені, творчі номери та колективи у нас всі відпрацьовані. Тому таких проблем та складнощів у нас не було. Анастасія, кого хотіли залучити до цього заходу? Всіх, кого хотіли, того і залучили, в принципі. Так, нам і залюбки допомагають, як я і повторююсь, наші комунальні позашкільні заклади освіти, департамент молоді. Також я хочу анонсувати, що
саме на останній локації в парку імені Писаржевського будуть виступати наші дніпровські гурти, а також запрошена зірка, яку ми дуже чекаємо, Окс, який вже також виступав на День молоді в метро. Він заспіває свій хіт, який нещодавно зняли. До речі, на цю пісню допомогли зняти кліп наш молодіжний медіа-центр, наша молодь, активна молодь, яка зняли неймовірно крутий кліп, який став першим в рейтингу Ютуб. В принципі, дуже сильно нам допомогли саме комунальні позашкільні заклади освіти. 6 локацій, я дуже хочу їх перераховувати, якщо так, ви не проти. Ласка. Я всі, на жаль, не можу запам'ятати. Так. Це буде з 15 до 17.00. Парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Там буде лідер. Сквер Прибережний, там буде міський палац дітей та юнацтва. Вулиця Короленка, ЦПР-1 та МСЮД. Правильно сказала, сподіваюся. Сквер Слобожанський, ще одна локація, Лівобережний 3 та сквер Усачово. Можливо, Ярослав скаже, на які локації вони будуть. Так, це художня естетична творчість від Дніпровського сквера. Це Лівобережний 3. Що так. Там ми можемо побачити? Чим будете дивувати публіку? Ми будемо дивувати публіку своїми, ну, повторюючи, творчими номерами, тому що у нас, наприклад, є дуже відомий хореографічний ансамбль «Асерті». До речі, всіх запрошуємо до цього ансамблю. Будуть творчі номери, фотозони, цікаві локації, ігрові програми. Також у нас буде благодійний ярмарок. Кошти з благодійного ярмарку всі підуть на підтримку наших Збройних сил України. Тому запрошуємо вас у 15.00, Лівобережний 3. Будь ласка, приходьте. Вхід на ці всі локації, 7 локацій по місту. Безкоштовний чи якісь певні донати збираєте? Абсолютно безкоштовний вхід. Так, як Ярослав розповідає, там буде тільки благодійний ярмарок, до якого можуть долучитися усі охочі, які прийдуть якраз на захід. Там будуть збирати кошти на потреби наших захисників. Всі кошти ми обов'язково розповімо, куди вони підуть після заходу, скільки ми зберемо. Як минулому році, наприклад, це теж був благодійний захід, ми зібрали близько 6 тисяч гривень, ми їх передали до благодійного фонду, і завдяки цим коштам благодійний фонд зміг купити буржуйки, це якраз до зими готувались, буржуйки нашим захисникам. І також на ярмарку і на локаціях будуть представлені тубуси розмальовані, гільзи від пострілу помсти, також наших партнерів, які будуть розповідати за свою діяльність, до якої також можуть долучитися небайдужі люди. Сайт, інстаграм їх буде предоставлений на локаціях, всі обов'язково зможуть ознайомитися. І також, в принципі, за благодійну основу я все розповіла. Так. Пане Ярославе, є що додати? Ні, немає чого додати. Дивіться, вечорниці приурочені Дню захисника та захисниць. Можливо, там будуть, ви запрошували захисників якихось наших діючих Збройних сил України або військовослужбовців. Так, деякі комунальні позашкільні заклади, ми знаємо, запросили захисників України, які будуть долучені до заходу, вони зможуть і, напевно, виступити, точно можуть розповісти інші позашкільні заклади, які якраз і запросили, і також зможуть трішки відволіктися на цьому заході. Ми якраз хотіли це зробити таким святом, яке дозволить і молоді, і гостям міста, і захисникам трішки відволіктися і поринути в справжню атмосферу такого свята українського, народного, згадати нашу культуру, згадати культуру наших предків, адже насамперед це головною метою – це популяризація українського, культури української. Скільки загалом учасників взяли участь у цих дніпровських вечорницях? Це співаки, танцюристи, виконавці різних жанрів. Скільки загалом творчих? Ой, скільки гуртів, я не можу сказати точно, з комунальних позашкільних закладів. Це точно всі позашкільні заклади долучаються, в них є гурти, які будуть виступати якраз там. Департамент молоді також у проведенні заходу, окрім нашої організації, долучилися також молодіжні організації нашого міста. Це студентство Дніпра, молодіжна рада, це Константин Дурачий, орган при міському голові. Також долучилися хелпери Дніпра, молодіжний медіа-центр, вони будуть висвітлювати якраз цей захід. І долучилися, зараз я точно скажу, ну, департамент молоді нам дуже допомагає. Із виконавцем це три виконавці дніпровських і Окс. І ще ведучий, який буде в нас чудовий, Ніколай, він залюбки до нас доєднується на кожні заходи, також можна буде побачити.
Пане Ярославе, до вас запитання. Наскільки, по-вашому, важливе проведення вечорниць під час повномасштабного вторгнення? Наскільки важливо? Ну, перш за все, це ідея цього заходу, це підняття патріотичного духу та настрою наших мешканців, нашого міста, і не тільки міста, ми запрошуємо усіх. Ну, це важливо. На цей час це важливо підтримувати національно-патріотичний дух нашого міста та нашого народу. Як з безпекою? 7 локацій, чи є біля них укриття відповідні? Так, ми за це хвилювалися, адже в минулому році, коли ми проводили в палаці дітей та юнацтва, там було укриття. І в цьому році ми про це теж потребувалися, тому що розуміємо, що головне – це безпека. Адже, на жаль, наш ворог не прицілюється, коли робить свої атаки, а стріляє вже невідомо куди. І ми поспілкувалися, що на кожній локації є укриття найближче до 200 метрів. Тобто люди у разі повітряної тривоги зможуть прийти в укриття. Є укриття міські, а є укриття, ось, наприклад, як в сквері Прибережному, там найближче укриття – це один з ЖК. Якраз ми поспілкувалися з представниками цього ЖК, і вони залюбки погодилися нам представити своє укриття, яке вмістить якраз наших гостей і заходу. Як це буде виглядати під час повітряної тривоги? От триває програма, так, святкова, подальші дії? Повітряна тривога призупиняється. Ведучий оголошує, що лунає повітряна тривога і просить всіх перейти в укриття. Ця вже практика була і в минулому році, коли проводилися різні заходи в різних локаціях міста. Так же само музика призупинялася, і люди могли пройти в укриття. Пане Ярославе, ви саме керуєте втіленням цього проєкту. Розкажіть, що основне для вас, от основна місія? Чи важко було взагалі об'єднати ці всі? Можливо, там звук десь, там сцена не відповідала, там десь освітленням були проблеми, можливо, музика? Так, такі моменти були, але це вирішується все, це не також складно. Найголовніше, щоб взагалі не було тривоги в цей день, тому що це діти, це безпека. Складнощів таких не було, і все в нас добре виходить, тому... Минулого року ви теж керували втілення проєкту? Ні, такого не було. Це перший рік. Анастасія, саме ви придумали формат вечорниць. Згадайте, будь ласка, як це було і як ви до цього взагалі прийшли? Так, я ще тоді була не головою організації, я тоді просто була членкиною організації, і на базі молодіжного центру Дніпра проводився тренінг, до якого долучилися молоді активні люди нашого міста. Цей тренінг був присвячений грантрайтингу, і упродовж 2 тижнів нас навчали, як правильно писати гранти. І впродовж цих 2 тижнів ми мали також написати свої заходи, які ми хочемо організувати, реалізувати, і нам виділять кошти. Ми командою вирішили, сіли, подумали, який захід буде цікавий для молоді. Адже ми розуміємо, зараз повномасштабне вторгнення, на жаль, більшість артистів теж поїхали, але треба просувати наше, українське. І якось виникла ідея дніпровських вечорниць. Вечорниці завжди славилися своїми пишними гуляннями, що українська молодь збиралася всі разом, слухали українські пісні, співали. І ось ми такі, а чому не зробити дніпровські вечорниці, показати наших дніпровських виконавців? Ми тоді з нашою командою написали цей проєкт. До нас долучилися також громадські організації, які я до цього перераховувала. І нам дуже допоміг молодіжний центр Дніпра, палац дітей та юнацтва. Вони предоставили нам якраз простір, де ми провели цей захід. І завдяки цьому тренінгу, завдяки підтримки громадських організацій, завдяки підтримки молодіжного центру, ми організували перші такі дніпровські вечорниці. Людям дуже сподобалося, ми чули багато позитивних відгуків, бачили фідбек, і увесь цей рік люди писали нам, цікавились, коли. І ми такі, треба проводити. І вирішили якраз ближче до цієї дати, як минулому році, провести якраз День захисника та захисниці. Здається, ідеально підійшов якраз під формат. Минулого року це теж було на День захисника і захисниці? Ні, тоді ми проводили 16 жовтня. Ми хотіли підібрати таку дату, щоб було і тепло, тому що якраз це холода приходили. І не будній день, тому що розуміємо, що молоді навчаються і працюють, тому їм буде незручно. І тоді випало 16 жовтня.
І наостанок давайте детальну програму на 1 жовтня. Де, коли, о котрій, що починається? Да, я ще раз відкрию так, свою підказку. Чекаємо усіх 1 жовтня з 15.00 до 17.00 на 6 локаціях. Парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка, Прибережний сквер, вулиця Короленка, сквер Слобожанський, Лівобережний 3, сквер Усачова. Лівобережний 3 – це проспект Миру. І центральна локація, починаючи з 16.30 до 21.00, сквер Писаржевського, на якому якраз буде проводитись концерт, до якого залучили наших дніпровських виконавців і зірочку нашу Окса. А на усіх інших локаціях вас чекатимуть ярмарок, фотозона, цікаві майстер-класи, на деяких навіть ворожіння, ви зможете дізнатися свою долю. І також на деяких локаціях можна буде побачити поні, конь... Так, та. Це не люблю, трим. Так, тваринки будуть у нас. Та і стрільба з лука. Тож чекаємо обов'язково усі гості міста, дніпрян і всіх, хто хоче долучитися. Дякую. Ярославе, можливо, від вас буде звернення до захисників, захисниць до цього дня, до свята. Так, в мене буде звернення. Ми дуже вдячні за наше життя. Ми дуже вдячні. Та, ну, це дуже тяжко та складно говорити. І цей захід буде створений саме завдяки вам, тому що ви бережете наше життя та спокій нашої країни. Дякую. Да, хочу ще вам додати. Дякуємо вам велике. Це захід дійсно завдяки вам. І ми обов'язково хочемо створити цю атмосферу свята для дітей, які будуть приходити до нас. І обов'язково зберемо ці кошти і відправимо нашим захисникам та захисницям, які потребують допомоги від нас. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Нагадую, ми сьогодні говорили про Дніпровські вечорниці до Дня захисників і захисниць України. В гостях нашої студії були голова громадської організації об'єднання міських гуртожитків Анастасія Кайода, завідувач організаційно-масового відділу Центру художньо-естетичної творчості учнівської молоді Ярослав Саламатін. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».